оцінити роботу команди в перші дні підготовки і на що буде спрямована робота на першому зборі у Туреччині? Ну, абсолютно довольні робочою атмосферою тих три дні, які ми провели тут в Дніпрі. Звичайно, у таких сурових умовах не могли зайти і вийти на зелене поле і працювали в манежі, але все одно те, що заплановано було по графіку, вже з першого дня працювати на тактичних сегментах. Акцент робили на атаку і через контроль м'яча і багато автоматизму, як прогресувати до завершення фази, це нам давалося і познайомилися вже з командою, що ми хочемо, як в структурі позиційних атак подорожувати. Найважливіше, що всі здорові. Нагрузка була прилична, бо мій метод є, щоб з першого дня вже специфічно працювали по тактичних схемах. Не працюю так, як раніше було, там якась акумуляція, потім трансформація, потім реалізація. Тобто нема таких, як принаймні у мене, закласти якийсь фундамент через бігову роботу, там два тижні, потім два тижні. Ми вже це робили до першого тренування. Звичайно, що перші дні адаптація до буць, до поля, після місяця часу відпочинка мусимо мати на увазі, але все одно вже тактика йде з першого дня. По приїзду в Белек продовжуємо акцент на атаку і двосторонку граємо в суботу між собою, щоб побачили, наскільки це тренування дало свої плоди, наскільки ми зрозуміли певні ситуації у розвитку атаки. І потихонечку вже переходимо на інші сегменти у декілька днів після тої двосторонки. Так, що це? Так, пробуємо.